20 грудня працівники української міліції відзначають своє професійне свято. З нагоди 22-ї річниці у міському палаці культури зібрався весь особовий склад та ветерани. Начальник Світловодської міліції Дмитро Ткачунок у своєму зверненні до колег наголосив на значущості роботи органів внутрішніх справ задля блага громадян України. У день професійного свята я вважаю за необхідне сьогодні сказати про найважливіше. Рік, що минає, видався досить непростим для працівників органів внутрішніх справ усієї держави. Це була низка подій, пов'язаних із спробами зганьбити українську міліцію, втягнути її у політичні протистояння, переконати громадян у тому, що людина в формі може бути уявним ворогом. Однак з намірами у підсумку виявилися марними. Зараз, як і завжди, працівники міліції стоять на захисті законних інтересів держави та наших громадян. Я переконаний у тому, що мир та спокій у суспільстві залежить від професіоналізму, компетентності і людяності кожного з нас. Сьогодні, як ніколи, нам потрібні відчуття єдності, взаємоповаги, віри у власні сили, у те, що наші діти житимуть у прекрасній квітучій країні, де пануватиме закон і справедливість. Люди довіряють нам, і ми повинні щоденною працею, уважним ставленням та добром виправдати їхню довіру. Я хочу подякувати за співпрацю головам Світловодської міської ради Юрію Миколаївичу Котенко, районної державної адміністрації Анатолію Миколаївичу Мірошнику, районної ради Олексію Івановичу Шаповалу, головам сільських та селищних рад, керівникам силових відомств судової системи та громадським організаціям. З найкращими словами привітань також звертаюся до наших сивочолих ветеранів, які присвятили багато років свого життя зміцненню правопорядку та боротьбі з злочинністю. Світла пам'ять колегам, які до кінця залишилися вірними присязі та своєму народу. Вони жили і працювали поряд з нами, але одного дня не повернулися зі служби, бо захищали чиєсь життя, цінуючи його більше, аніж своє. Для кожного з нас вони взірець хоробрості, відваги та героїзму. Від імені всього особового складу Світловодської міліції щиро дякую за розуміння та підтримку матерям, батькам, дружинам, правоохоронцям. Ваша турбота та любов окрилює і надихає кожного з нас, оберігає від біди, додає сил та витримки. Шановні колеги, я щиро бажаю, аби наша служба була спокійною. Міцного здоров'я, добробуту і благополуччя вам і вашим рідним. Не бійтеся ставити перед собою амбітні цілі. Прикладайте максимум зусиль для їх досягнення. Працюйте над собою. І я впевнений, що у всіх справах нас чекатиме успіх. Зі святом вас! Присутній на святі міський голова Юрій Котенко привітав міліціонерів від імені Світловодської міської ради, виконавчого комітету та від себе особисто. Професійний обов'язок кожного міліціонера, незалежно від звання і посади, бути надійним захисником прав та свобод людини, гарантом законності та правопорядку у нашому місті. Адже саме на вас покладено виключно відповідальне і благородне завдання – захист життя і здоров'я людей, прав і свобод громадянина, інтересів держави і суспільства, від протиправних посягань, ведення боротьби з злочинністю, охорона громадського порядку, забезпечення суспільної безпеки. В день свята з найкращими побажаннями звертаюсь до вас, шановні ветерани органів внутрішніх справ. Низько вклоняюсь матерям, дружинам, подругам, тим, хто наразі оберігає спокій наших громадян. Саме ваша підтримка, душевне тепло і повсякденна турбота допоможуть витримати усі негаразди міліцейської служби. У цей славний день бажаю вам щастя, міцного здоров'я, родинного тепла та затишку, успіхів у службі, здобутків в ім'я України. Серед запрошених гостей були представники райдержадміністрації та районної ради. І тому не випадково ми сьогодні зібралися в цій залі з тим, щоб привітати і вшанувати людей, які в своєму житті обрали професію важку, і професії мужні захищати права і інтереси людей, захищати закон і правопорядок, захищати життя і здоров'я співгромадян наших.
До слова запросили сивочолого ветерана, який брав участь у становленні Світловодської міліції. Мене іноді запитують, коли тяжче робити було? Чи коли ви робили, чи коли зараз ми робимо? Я завжди відповідаю, і тоді було важко, і зараз важко. Кращих працівників Світловодської міліції було нагороджено грамотами, орденами та грошовими винагородами. Серед нагороджених і начальник міліції Дмитро Ткачонок. Творчий колектив телерадіокомпанії «Веселка» приєднується до привітань та бажає служителям громадського порядку спокою, родинного затишку та поваги оточуючих. Нелегко було вирішити проблему відкриття нового сезону в плавальному басейні. Та на прохання більшості депутатів, дослухаючись до порад громадськості і, найголовніше, враховуючи бажання мешканців, чаша наповнилася теплою водою. Завдяки співпраці міської влади та депутатського корпусу стало можливим відкриття басейну в цьому сезоні. Тож запрошуємо всіх мешканців міста і гостей нашого міста відвідати його. Ми віримо в те, що у нас з'являться нові зірочки з водних видів спорту, які будуть прославляти наш Світловодськ не тільки на всеукраїнських змаганнях, але і на світовій арені. Ця подія не лишила осторонь представників влади, депутатського корпусу, громадськість та мешканців міста, які прийшли на відкриття. Дійсно, ми маємо таку святкову нагоду відкрити сезон в плавальному басейні. Ми цього довго чекали і вирішили його відкрити саме сьогодні, тому що ми хоч і дорослі, але віримо в казку, віримо, у кожного було своє дитинство, віримо в Святого Миколайчика. І саме в цей день і запропонували зробити таку приємну подію у місті. Була невеличка допомога і від нашого сьогодні генерального спонсора компанії «Гермес Трейдинг». Дід Мороз, для якого не діє дрес-код басейну, він в шубі та шапці залишається навіть в теплі, роздав юним спортсменам подарунки. А тепер очікувана мить. Вихованці комплексної дитячо-юнацької школи розпочинають змагання на воді. А це вболівальники. Дехто з них вперше прийшов і хоче навчитися триматися на воді. А чого ти сьогодні сюди прийшов? Подивитися, як плавають, і навчитися теж в будущому, навчитися гарно плавати. А от Денис вже володіє трьома стилями плавання і знає, де їх застосувати. На морі, в аквапарках. Але ж ти розумієш, що на морі це зовсім інше, ніж в басейні. Так, я розумію, там хвилі, але коли я в ставках якихось плаваю, тоді там хвиль нема. І там повністю забезпечується цей стиль плавання. А ще хлопці бачать користь в заняттях плаванням, аби вчасно надати допомогу. Якщо хтось буде тонути, то треба його спасти, кинуть там круг якийсь, щоб не утонув чоловік. А щоб цього взагалі не сталося, що потрібно? Треба не лізти в воду, якщо не вмієш плавати. А для того, щоб навчитися, що треба? Ходити на плавання. Устами дитини говорить істина. Тож мерщій беріть плавальні причандали і гайда до басейну. Двері відчинені щодня з 8 до 20 години. Приходьте, насолоджуйтесь, оздоровлюйтесь. Напередодні зимових свят світловочани та гості міста готують подарунки рідним і близьким, купуючи ялинкові прикраси та іграшки. Щороку на вулицях міста в цей час розгортає свої торгівельні намети «Новорічний базар».
Усі охочі можуть заздалегідь приготуватись до Нового року. Безліч ялинкових кульок, гірлянд, сніжинок, новорічних подарунків та оригінальні сувеніри, які можуть стати неповторним подарунком до свята. В канун Нового року покупаю ігрушечки. У нас верхушечка поламалася, і внучечка, у нас годик внучечки, така хорошенька дівчинка просила верхушечку. Ну, і купила. Всім з наступаючим вас Новим роком, всіх вам благ, всього самого-самого найкращого. Пусть Святой Ніколай вас не забуває. Щастя, здоров'я в новому році. А спілкуючись з продавцями, ми зрозуміли, що на нашому ринку щороку з'являється багато нових іграшкових прикрас вітчизняного виробництва, зокрема іграшки ручної роботи. Много у нас зроблено товару своїми руками, в частності оберіги, кукли, от такі є, карнавальні костюмчики. Много діток в нашому місті в наших костюмчиках. Самі шьем. Наразі більшість покупців ще тільки визначається щодо придбання тієї чи іншої ялинкової прикраси. Відвідувачі, не поспішаючи, оглядають торгівельні ряди. Так водночас хочеться зауважити і про небезпечність деяких новорічних атрибутів, а саме піротехнічних засобів. До того ж, за статистикою, основний клієнт цих небезпечних іграшок – діти. Тож з метою перевірки місць розповсюдження піротехніки та вимогам безпеки світловодськими рятувальниками проводяться рейдові перевірки. Я хотів би звернутися до жителів міста Світловодська і Світловодського району з тим, щоб ні в якому разі не купували ці піротехнічні засоби на стихійних ринках, в якихось сумнівних місцях. І саме головне – зважайте на те, що будь-який пристрій, будь-який піротехнічний засіб, який пов'язаний з вогнем, є великим небезпечним чинником і зможе привести до виникнення пожежі. Отже, якщо ви все ж таки вирішили порадувати своїх друзів чи знайомих феєрверками, будьте обережні. І тоді вам не доведеться після свят складати кошторис на ремонт оселі і уникнути, не дай Боже, трагічного завершення Нового року. Прислухайтесь до порад фахівців, і нехай новорічні свята пройдуть безпечно для вас і ваших рідних. Дев'ятнадцятого грудня на центральній площі міста відбулася яскрава подія – відкриття новорічної ялинки. Присутній на відкритті новорічної ялинки міський голова Юрій Котенко привітав та побажав дорослим та малечі щасливих новорічно-різдвяних свят. Багато світловодчан з радістю очікували на прихід Діда Мороза та Снігуроньки, але до цього їм знадобилось чимало терпіння та яскравих посмішок для участі у веселих іграх та запальних хороводах. Разом з дітлахами на святі розважались і герої улюблених мультфільмів, які радісно допомагали розв'язувати загадки та організовувати розваги. І ось нарешті головна мить свята – ялинка запалала яскравими різноманітними вогниками. Тим самим сповістила про початок новорічно-різдвяних свят у Світловодську. І яке ж свято без подарунків? Звичайно, Дід Мороз нагороджує дітей солодощами та запашними яблучками.